Ух ти, бать. Так, а ви перевіряли цю дорогу на міни, так? Ну да, машиною. Це що, як тихо? Щасливчик? Ні, ну ми їхали досить обережно, у нас є хлопці, які спеціалізуються там у саперному ділі, да? Вони продивлялися. Не можна сказати, що воно не було повністю накатане, але все ж таки потрібно перевірити. От дивіться, розриви, от, да? От вони. Осколочки, там, елементарно, ти на осколочок наїхав, в тебе пробилося колесо, ти вже виїхати звідси не можеш. В тебе має ще бути готова машина до того, щоб там виїхати, скажімо так, звідси. Отож, громадське на Бердянському напрямку, де українські військові наступають. Саме сьогодні, наприклад, навіть на тих позиціях, ви чуєте, як працює артилерія. Ми бачили, як працює російська авіація. Попереду нас позиції піхотинців, які наші українські військові воювали, а далі стоять росіяни і українські військові просуваються посадка за посадкою. О, щось летить. Далеко? Так. Да. Як далеко до лінії фронту звідси? Звідси до лінії фронту, ну у нас лінія фронту, вона ж не така пряма лінія, да? Там, якщо сюди по прямій взяти, то десь кілометра 3,5. Якщо туди нам брати, то це кілометрів 6. Тобто лінія не дуже пряма. Саме оце позиції групи ударних дронів «Грифон», яка воює у складі 501-го окремого батальйону морської піхоти. Вони, в свою чергу, працюють разом з 36-ю бригадою морської піхоти. Це одна з бригад, яка бере участь у контрнаступі. І сьогодні ми покажемо, як взаємодіють різні підрозділи цієї бригади, як працюють танкісти, артилеристи, дрончики і як вони всі разом звільняють українську територію. Спрячь носа. А то мамка побачить, що я все застіснявся. Привіт родителям. Батькам. Розкажіть, будь ласка, коли ви зайшли на цей напрямок? По яких цілях ви тут працюєте? Що ви тут полювали, знищили? Працюємо по піхоті, по техніці, по всьому, чому виявляємо. І якщо розуміємо, що це ціль важлива, то ми по ній працюємо. І якщо в нас достатньо засобів на ураження, тому що це, ще раз повторюсь, це все завдяки волонтерам. Тільки волонтери нам допомагають. Держава нам не забезпечує цими дронами і нічим. А техніку ви тут знищували, коли почався контрнаступ? Так, то з техніки ми щось знищили, щось уразили. Буханки. Але основна задача з цього коптера не тільки там знищити, а нанести ураження. Тобто дати зрозуміти ворогу, що він так тут просто не буде знаходитись. На нас дуже сильно, як то тобто ми залюбки, розраховує це... піхота. Ми самі всі тут вихідці з піхоти, і, якби, то все наші побратими, і ми для них якби, крила у небі. Якщо ми не будемо працювати і не робитимемо свою роботу, то це все буде дуже важко відбуватися, цей контрнаступ і взагалі війна. А завдяки тому, що у нас думаюче прогресивне суспільство, яке розуміє, що за технологіями майбутнє, які бачать зараз, що мавіками раніше робилося, що зараз робиться FPV-дронами. Завдяки цьому, завдяки суспільству і завдяки нашій якійсь цій скупченості ми переможемо і покажемо ворогу, що не треба приходити до нас взагалі. Ще раз, який у вас позивний? У мене? Нацик. Позивний Нацик? Нацист. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися до вторгнення? До вторгнення? До вторгнення. Мав починати магістратуру. По-польськи, будь ласка. У Польщі. По-польськи? Курва. В Польщі. Людина спеціально з Польщі повернулася. А почалася війна і звідки я походженням, дім був в окупації, тому я вирішив, що не можу залишатися там. І треба було повертатися додому, повернути свій край і відвоювати дім. Вже не в окупації, тому він чекає дембель. Так, чекаю, як закінчиться війна і додому. Довчитися, магістратуру закінчити. Поїдете в Польщу? Там побачимо, куди ми поїдемо. Чи в Польщу, чи десь інше. Тут набагато цікавіше. Ти не просто сидиш в окопі і бачиш тільки передній свій край, а ти насправді там щось знайшов цікаве, там мінометний розрахунок або
якийсь підар двіж, їбать. Навів туди артилерію, роз'їбашили її, їбать. І ти такий вже. Ти теж можеш тут виконувати Розумієш. задачі на самому нулі їздити. Ти не вгадаєш ніколи. Ну, просто сама суть, що тримається все на таких людях, от, які хочуть щось не розвивати. поїдеш в відпустку, прийде час, поїдеш. Що ти це? Сама суть, що треба, я не знаю, ну це Що на больно стояти. на офіційному рівні це взагалі такого, щоб всі кажуть там, та на тобі там коптер. Та ж он сьогодні нил. Я тільки один раз був вдома, їбать. Тепер заробляє, так? Да, Малому заробляє. командира. Це працює у вас? Що, заробити? Ні, звісно. Ну так. Да. Тут одне, хто буде працювати зразу. Ох хто. А хто? У мене офіційна взагалі інша посада, штабна. Там До цього би і сидів ведеться. собі на папоросі. Що На лю- папоросі такий сидів би. Да. Ні. Люди можуть займатися своїм не безпосередньо тим, що є. Але А це тоді не не буде цікаво. розвитку. Ну, безпосередньо я навчався. Я ж по мобілізації прийшов добровольцем. І я навчався безпосередньо на застосування таких підрозділів. Але в нашій, бачите, підрозділі немає такого поняття, як. Хоча це має бути винесено вже давним-давно. 1,5 року війни і без коптерів ну, нереально працювати і виконувати задачу. Ну, це він стрельнув, знаєте, по чию картинку він дивиться? Чи є? Наш. Нашу? Які ви боєприпаси будете скидати? Покажи. Смачні. Цукерки. Вот такие Мадяра. только двойные. Да. То есть Я скажу так, що підари, в принципі, задоволені даною цукеркою. Вони більш полюбляють 1,5 кілограмові, але не маючи нічого, їм, в принципі, достатньо і цього. А ці скільки мають? вагу. Це вага десь 500 грам один снаряд. Рознос осколків там до 10 метрів кожного. А ви знаєте вже? Нет, только не снимайте эти. А що там ціль підари і все? Це ви по піхоті будете працювати? Так. Ну, зараз по піхоті, зараз може вони ризикнуть і виїдуть на танчикам. Зараз наберемо їм, пусть танчиком виїдуть. Рем! Вони лежать там, де машини. Я знаю, ну там 3 тільки. Да, нормально, тут 4. Бери ці 3. Зараз, поки звідси познімаєш, ми зараз швидко поставимо. Угол посадок слева, бачиш, вот так, летить туди. Блять. А куди кидати? 361? Да. Он де просека. Ты пока лети, сейчас там Та я зрозумів, куди летіть. Просто эти типы камеру наводят. вітер в лицо, кстати, б'є. Де Тримаю в підари курсі. є зажаті. Так, кстати, треба бути Їх обережним 23 не з заходом. пропускає якщо вітер. ці посадки, що Я буду проти, виходить, туди ходять кидати. розривами. Отак по прямой. Щоб не кидануло. 48. Не, ну вообще. А ну, в трансляцію. Вон один пішов. Є розрив? Да, да. Ага, все. Над ним. Он Над прям, ним десь. прям в точечку, де підарас був. Ну, що повітря. Все супер відпрацювали. То не камікадзе, то ж на самому. Давай одразу на дорозвідку дивись, що там. Ну, Тільки обережно, бо підар може бути трошки злий. Ну, воно неприємно. Воно ще так, сука, звук страшний, коли воно падає. Ну, зараз підари скажуть по ефіру, як. Вкусненько. Скажуть. Може бути, вони ще скажуть велика муха чи синя муха, блядь. Майже всі підрозділи замикаються на аеророзвідці, на коптерах і так далі. Взяти артилерію. Артилерія не буде стріляти без підтвердження інформації. Як підтвердити? За допомогою коптер. Артилерія не буде коригувати постріли без підтвердження. Міномети і так далі теж не будуть так працювати. І це не тільки від це не тільки від артилерії, ну, БПЛА, від БПЛА залежить артилерія, але і всі інші підрозділи, піхота так само.
Повний контроль переднього краю – це дуже важливо. Своєчасне виявлення ворога – це 90% його знищення. Тому що вони зараз бояться виїхати там на позицію, як вони там працювали раніше. Виїхав на позицію, спокійно відпрацювали і уїжджають собі. Зараз летить дрон росіян, Не дрон, а вертольот. вертоліт росіян. Як далеко? Ну, ми його Та йде можемо бачити. кілометрів Ми його 5 можемо бачити. Ну, в принципе, на горизонте. 7. Ми його бачимо. А він куди цілиться? Сюди. Та зараз я йому подзвоню зараз. Ми- А сьогодні ми хто відчуємо, літає? що він Сьогодні- сюди світить. Сьогодні Іван за рулем. Чому ви перейшли на FPV? Ти не можеш так, там аеророзвідка, там вони чітко, ти там десь в тилу, там, ні, ну ви ж чуєте, ти там можеш бути ще там в рази ближче, і ти маєш бути готовий до того, що ти летиш, то так здається, ну коли ти летиш, ти сконцентрований конкретно на картинці, але ти летиш, а тут біля тебе прильотики, але ну, щоб не втратити коптер, тобі ще ж треба якось і коптер повернути, Якщо і при отак тому, зробив, що Все, Ну, коптера нема. були такі це ситуації. Гради летять там в 10 метрів від нас прилітають, а ти з коптером стоїш. І це добре, що там є якісь де прикритися, ще щось, ну, але тобі треба бути готовим до того, що ти не кинув і зразу втік. Але бути готовим до того, що тут так не буде. Що це ж війна. Тут все те саме. Ти приїжджаєш, проїжджаєш якісь точки, де просто. Ну, це не то. Це не сидіти за комп'ютером і грати в гру. Типу геймер, але який сміливий, скажімо так. Геймер. Да. З мотивацією. Тут треба хотіти Та працювати. смілості ми дамо, хай йдуть. Да. Треба хотіти працювати. Да? Лінивим бути не можна. Тому що стаєш дуже рано, дуже рано. Та не розказуй мінуса, блін. Чого він несе? Кайфуємо. Там Це не один раз в несеться. місяць виїжджаємо на позицію, а так вдома цілими місяцями. Отак от здесь. Туди летить все. І це так інколи просто аж заводи, кайфуєш, що туди летить прям все, і вони там Це просто... як на рибалці. Мы не можем, Точно типа, така мы не сама можем ситуація. работать, здесь нас накрывают повсюду, они везде. Чуєш, от танк виїжджає, все, як будто якась крупна рибка виїжджає. Ти такий, тільки хочеш удочку закинути своїм камікадзе. Хопа, збили кльов, ляпнули десь рядом біля нього арта. Вона ж, ну по суті, щоб попасти в танк, це щось має бути таке. В ньому має бути пристрільна якась точка, да, куди доїде. А вони там поспішили і десь раніше ляпнули. Налякали, танк такий, та ну на, розвернувся. Ну і тут все. треба теж розуміти з іншого, якщо він виїде на свою бойову позицію, То він да, то все. влупить по нашим позиціям. І навіть якщо не влучне влучання, там будь-ким не влучне влучання, його спугнуло, він від'їхав, це дає нам можливість навестись, перевестись і так далі. Спалити їхні позиції, так? І позиції, само собою, він же ж коли тікає, ми його супроводжуємо, бачимо, куди він тікає. А от на цьому напрямку як росіяни взагалі воюють? Та вони нормально воюють, ну вони вже навчились воювати. Це не початок, вони нормально їбашаться. Це не легкий ворог якийсь. І вони все багато чого розуміють. І тобто, це не легка прогулянка, як хтось там розказує, що чого такий наступ, такий медленний, таке. Ну, приходьте сюди, допомагайте нам. Просто зі сторони воно легко дивитися, коли звільняється територія. А коли ти розумієш ціну кожного метра, за який ми боремось, і скільки нашої героїчної піхоти там працює, воно все заміновано, затягнуто. Тобто у нас нема заборонених мін, тому що ми їх знищили по Женевській конвенції. А підари її не знищили. І у них є багато заборонених мін, які вони зараз виставляють, затягують повністю посадки. Навіть якщо пуста посадка, вже вибита, просто ми їх там знищили, артилерією, там, всім, з чим можна, ми їх знищили. І пуста посадка, то вона теж небезпечна, тому що там просто все заміновано. Будь-який шаг вліво-вправо, це призводить до 300. Тому що це в них мін цих просто тьма. І вони все затягують. І він не буде дуже швидким. Вони рік тут окопувались, вони тут підготувалися. Треба прорвати цю лінію
певну глибину. Але ціна цього всього дуже велика, і це всі мають розуміти. Якщо брати Донецьк, то там 5 кілометрів і в них вже якісь склади. А тут у них з логістикою тяжче, ми постійно розбиваємо їхні склади, там хаймерси працюють, все працює. Тобто ворога тут розйобує нормально. А це вони десь прорвали, трошки привезли снарядів, тому прилітає. Бували дні, коли вони майже мовчали. Майже взагалі мовчали. Ну, Тобто серйозно. там вони Ні просто одного. терплять. Ми їх там закидуємо всім. Вчора в них виходило з позицій 30-300. 30. Угу. Постаралися побратими з іншої бригади. Да. Що там? 30-300 виходило. Каже, хто вам давав команду виходити? Вони убіжали. Ну, Ні, у них смішні перехвати такі бувають. Там, да. что с ним? Да 300-й. А что именно? Да хуйня, ноги оторвала. Ну и что, он На до позиции конца постоит? смены достоит? Да, конечно, Холодно. он же ж бинокль руками держит, достоит его. Там... У них так дуже прикольно за пташки говорять. Птички говно мітають. Вони, коли воги кидають, типу, блін, по нам птички говно мітають, не знаємо куди діти. Хто зараз має перевагу у дронах? Ну, я так не можу вам сказати перевагу. У них є багато крил, які вони застосовують, яких в нас, на жаль, немає. Я не буду розповідати яких, але вони у нас скоро будуть працювати. Але, так мовити, правила застосування у нас, мабуть, краще. Тому що ми більш підходимо технологічніше до цього процесу і працюємо більш ефективніше за рахунок того, що в нас є, а в них немає. Сначала штурманем. Да? Леша, поведешь нас в бой? Ми будемо підрозділ камікадзе. У вас може бути сьогодні робота? Ну, звичайно, кожен час можу сообщити. Можете керувати. Все, ми поїхали. За Донбас. Ми на Бердянськ. Ще небагато залишилося. Було 162, зараз 162. Ну, а як взагалі, до речі, вам відчувається, як далеко перемога? Ой, вона дуже близько, ось тут раз стоїть. Кожним днем. Дуже близько і додому вже З хочеться. кожним нашим виїздом ми плануємо. Вони вважаємо, зараз що- просто тут добре, як чувствували свою територію. Це ж рубіж, вони по-любому будуть вкопані, тут більшість зосереджених сил. Нам поробити тут 2-3 лінії, і там вже вони будуть слабші, слабші, слабші. Вони потім просто паніка і надіємося, що вони самі втечуть. Ну, але, А ми їх доженемо. але кажуть, що проблема в тому, що ми ще не дійшли до основної лінії їхньої оборони. Так, звичайно. Ну, як ви відчуваєте, як буде вам і саме як танкістам пробивати цю першу лінію російської оборони? Нам легко, танку не знаю. Я думаю, все буде добре. Головне виконати завдання і повернутися назад. Вместе з технікою. Так як вони думали, як ми думали, воно так і відбувається. Просто зараз треба чекати, старатися працювати далі. Вони більш вкопані, вони, Не можемо. це те саме, що я до вас додому зайду, ви будете ждати мене, але я вас буду, ви будете знати. І вкопалися, і проти міни понаставляли, і проти танків. були на початку. Артилерія вже пристріляна, знають, куди що стріляти, не треба угадувати. Побачили танк, там цю раз, все, танка немає, або там піхоти кого-небудь. Це те саме, що до вас додому зайти, ви знаєте, що я зараз прийду і буду дебоширити. Ось так і вони. Вони не в себе вдома, вони в нас вдома, але вони пристріляли вже своє оружие везде. А розкажіть, будь ласка, от як ви перебазувалися сюди, вас перекинули сюди, як відрізняється ваша робота на Запорізькому напрямку? У нас було вже початок, там було в Донецьку в кінці, вже ми почали трошки контратакувати, це так.
ну, в середньому. А тут ми вже приїхали, ну, задача у нас була вже брати цю територію і, ну, звичайно, йти наступ. У нас найважливіше це допомога піхоти. Як і для прикриття, і так для того, щоб ну, вогнем подавити і дати змогу для піхоти пройти далі. Ну, робимо свою роботу і все. Просто робите, просто згадує президент. Ну, знаєте, це... Щось ви не договорюєте. Він скромний у нас. Екіпаж танку Т-80 під командуванням молодшого сержанта Андрія Марчука. Дякую за влучність та хоробрість. Це 36-та бригада морпіхів. Ну я не можу все розказати. Не знаю. Це був, ну, бо їх було багато ситуацій. Це просто дуже довго. А ви командир екіпажу, так? Да. Так. То похваліть командира свого. Самий кращий. Самий лучший. Йому ще далеко йому є. Не те ляпно вирізати. Він ще й обучає, буде слідуючих командирів. Так. Молодець. Ми на початку, як заїхали сюди, бо тут знаємо, що вони тут вже нормально вкопані. І так само мінні поля. У нас були стралими машинки, що могли прогорнути дорогу навіть для піхоти, щоб вони своїми емочками і всіми, ну, такою технікою пройшли, підвезли, бо тому що, ну, вони в посадках сидять, це, ну, наступ це не так легко. Це набагато тяжче, ніж оборона. І ми, як, наприклад, для піхоти це як боги, бо тому що ми знаємо, ми пройдемо, ми їх починаємо працювати, там всі ховаються. Просто залягають і закриваємо всі. І піхота тим часом підлітає, висаджується і гарно зачищає. Зачищає, вкопується так само. Міни вам заважають, так? Да, один раз так, от як ви стоїте, успіло остановитися, так, ряд мін був. Да, ну, Просто успіло остановитися. далі буде легше, бо тому що я думаю, вони не будуть встигати нам розложувати міни. Да, дай Бог. Маю надію. Танк – це перша ціль. Ми виїжджаємо, на нас наводиться все. І арта, і все. І авіацію піднімають. Авіація. Це ж було тут на Запорізькому напрямку, там недалеко, чуть далі в другому напрямку. Ми виїхали не одним, а 8. Але у нас такі трошки танчики підвели, щоб поламалися деякі. Ну, 4 залишилися, і тоді і авіація була, і теж їхні танки. Угу. Ви йшли на зачистку? Ні, ми вже наступали тоді. Ми на контрнаступ пішов. Да. Але тоді обернувся наш контрнаступ на їхній. Але нічого. Втрималися на одній позиції, а на другий день пройшли далі. Тоді вийшло, що не було танчиків, як то, не БГшних. Да, не БГ. Пішло тільки 2 танка. Мій танк і ще одного, але в нього теж вийшла поломка, що він не зміг стріляти з гармати. І тоді я просунувся одним танком 2 посадки. Ну, я случайно вирішив так на пролом пройти. І завдяки нашому одному танку наша піхота просунулася на 2 посадки. Ага. Це буквально за 2 години. Коли це було? Ну, це буквально недавно, десь 2 тижні тому чи тиждень. Да, Не пам'ятаю точно. Тиждень до 2 тижнів. Да, десь не більше. Але, ну, як мій побратим, другий танчик був, то в нього не міг стріляти з гармати, але він не міг мене покинути в разі чого, щоб евакуацію якусь зробити, бо чи на міна, чи там підбили, чи ще щось, то він все-таки вирішив поїхати вперед теж і прикривав пулеметом просто. Так, теж хоробре рішення. Все буде Україна. Саме головне. Кожен день я йду і буду розуміти, що може бути все останнє. Да, по-любому. Ну, хочеться ж вірити. Нормально. Ну, вони не дуже такі іменно качестві, ну є. Получається, як хочеться вірити хорошо, а виходить найкраще. Я вірю, що ми танкісти, це переможемо, і я еліта. вернуся. Морська піхота, танкісти, це еліта в еліті. Це X3. Відколи почався контрнаступ, ми виконуємо цілі, у нас є цілі по заняттю оборони, по вискакуванню в шквалу вогню і по снайперському враховуванню цілі. Це для себе так, ну, як вже за
якийсь опит маю, військових дій, себе так розподілив 3 таких завдання. Перше, це тобто ми проривом беремо якусь, допустимо, точку і утримуємо її від ймовірного наступу противника. Друга ціль, наші карандашики йдуть, займають якусь точку, зустрічають супротив, відходять, показують нам координати, куди треба її робити. Як ми виїжджаємо і напряму починаємо наносити шквал вогню. Після того, як нанесли шквал вогню, наші карандашики, соответственно, заходять і добивають цих вже недобитків. Карандашики це так танки називають? Ні, карандашики це наші піхоти. Тоді супротив. В цьому місці не виходить. День, 2, 3. Ми ж теж, у нас людські ресурси не скінчені. Ми там залишаємо оборону і входимо десь іншим напрямком. А так, все тяжко, так і везде тяжко. Не буває легкої війни і легкої перемоги. З того, що ви бачите на своїй позиції, наскільки досяжний для нас Бердянськ? Ось так, як та посадка. Ви її бачите, а дійти, підете пішки, і при такому жарі дуже тяжко буде дійти. Але все, він раз і подати рукою. Просто. Тяжко просувається контрнаступ? Не геть, як тяжко, я думав, що буде гірше. Ви думали, що буде гірше? Да, я думав, що як нам розказували, коли ми міняли напрямок, як тут все тут складно, як тут все. Не сказати, що тут все просто, але я розраховував, що буде щось набагато гірше. В Херсонському напрямку там теж було тяжко, бо ми, як і повинні діяти військові, ми не бомбимо повністю всі города під ноль. Ми це робимо грамотно, толково, і щоб по мінімуму зробити втрати серед населення місцевого, серед житлових будинків і так далі і тому подобне. Тобто із-за цього у нас контрнаступи наші так і повільно просуваються. Якби у нас була команда просто шквал вогню, то це ми нічим би від них не відрізнялися. Просто для чого руйнувати ті будинки тих людей, які повернуться туди потім жити. І за цього ми так не спіша, шаг за шагом, посадочка за посадочкою. Просуваємося вперед. Нічим не відрізняється. Відрізняється єдине тим, що по карті дивишся, тут така область, тут така область, тут така область. Так що війна везде одинакова. Везде все тяжко. Як взагалі ваш настрій? Настрій бойовий. Середина літа, сьогодні 4 липня, День Незалежності Америки. Зробимо їм салют, поздравимо, так сказати, і вони нам подарують F-16. Так що... Да. Чекаємо. Ви бачите, це таке голубе небо. І якби отам ви бачили хоча б так штучки 4-3 таких смужки від істребителів, то ми б сміло вже могли йти, навіть не боючись, що розумієте, що наступ має бути перевага в повітрі, перевага на землі і перевага в кількості. Кількості наразі у нас немає переваги. В повітрі перевага у нас плюс-мінус є, перевага на землі у нас завжди є, бо це ж 80 км за годину їде. Вони тільки там десь побачили на полі, він вже під'їхав, влупив і вже відходить, а вони тільки зрозуміли, що по ним пройшло. Тобто треба прорвати основну лінію їхньої оборони і тоді вони вже будуть як карточний домик. Сипатись. А наше діло в то время, як вони будуть сипатися, методично, холодним розсудком їх розстрілювати. Вже всі кацапи, ті, що прийшли на нашу землю з оружием, всі мають померти. Або піти звідси без зброї. Навколішка проще мирного населення пробачення за те, що все вони це наробили. Коли ще останній раз росіяни цю дорогу прострілювали? Прострілювали? Так. Та вони зараз прострілюються. Ця дорога прострілюється? Так, не птурами. Птурів вже немає. Так а що тут до неї дострілить? Скільки звідси? Кілометрів 3. Чи навіть міномети, так? Бачите, що тут воронок вистачає. Здоров'я. Пішли, здавайтесь. Ми з гостями до вас. Ой, а нічого, що ми з камерою. Ні, іди штани вдінь. Здівайтесь красиво. Так не кажи, що штани треба. То що вони в шльопках не страшно? Ми не будемо знімати шльопки. Я цього не обіцяю. О, доставай оце. На збірці, бачите, просто які гарні. Постав їх обратно. Так, а де ви таке було? Тут жарко. То зараз жарко. А було. Злива така була, що невозможно було.
ніде не вийти, нічого. До кацапів можна долізти. До кацапів не долізете, бо вони в другій стороні. Він невеликий, але тут розкладушечки ми поставили, буржуєчка. Тут не так жарко, як на вулиці. Да. А миші у вас тут є? Дуже багато. І як ви їм раду даєте? Кормимо їх. До машини. 5, 20. Отой, що у нас один. Короче, повний треба. Це гвоздика, так? Да. Бери латунь. Ну, більше, напевно. Ну. Зарядимо. Почекай, не заряджай. Хоч повний вам? Повна, ну латунь. 2 мінуса? Да, 2 мінуси. Андрюх, 2 мінуса і повний. А що, ми стріляти будемо? Да. А куди хоч? По кацапам. Я тобі ні разу не казав і зараз не скажу. Да я знаю. Ти собі не віриш. Можете, якщо захочете. Ну я як би про це дуже часто не задумував. Ви ніколи не знаєте, куди стріляєте? Як це? Ні, Ми як? знаємо куди? Після того, як постріляємо, я тоді тільки питаю, куди ми стріляємо. Ні, то ми дізнаємось, попали чи не попали. А так, по напрямку ствола ми вже знаємо, тобто командир гармати вже знає, куди приблизно ми стріляємо. Коль, наведено? Да! Гармата! Постріл! Відбій в укриття. Відбій в укриття! Витрати один. Макс, 22-44 був? Так. Андрію, Я. по чому працювали? Працювали по укритій живій силі противника, яка знаходиться на околицях одного з населених пунктів, за межами населеного пункту. Коли ви отримаєте якусь відповідь від розвідки, так розумію? Відповідь від розвідки, як тільки пташка долетить, продивиться, отримаємо відповідь. Коля, Да. розкажіть нам, будь ласка, що ви там робите? Навожуся, дивлюся, щоб тут є бульбашки уровень, щоб вони були по центру. І на прицелі 3 лампочки должно загорітися. І тоді я вже наведений. От даю команду, що я наведений. Мені дають команду стріляти. В панораму сюди я дивлюся, в мене там в полі стоїть кілочок. Це основна моя точка наводки. Якщо основна точка наводки з якої-то причини ушла, немає її, то є запасна точка наводки. І я ж тоді вже переходжу на запасну, але кажу, що я працюю по запасній. А ви що робите? Я вас не бачу. Заряджаю. Оце так, коли це йде на фугас. Коли кажуть на осколочний, на осколочний, то знімаємо цю пробку і б'ємо осколочний. Там мембранка, і Да. виходить, що при малейшому прикосновенні зрабатують Зрив. Після виходу із ствола. А як ви взагалі в цій машині працюєте? Та як? Як усіх обично. Да. Як тут працювати? Став і працюєш, і все. Кажуть, заряджай, стріляй, все, заряджаємо, стріляємо, все. Ну, ми кабанчика завжди ложимо на язичок, щоб заряджаємо. потім швидше було. Кабанчика? Ну так, снаряд ми називаємо кабанчик. Ось, можете подивитися. Це наші кабанчики. А розкажіть, будь ласка, от як часто ви працюєте тут, відколи ви сюди переїхали? Ви відчуваєте, що тут ідуть інтенсивні бої, наступальні дії? Так, звісно. А як це відчувається? По кількості випущених снарядів. І по кількості прильотів. Да. Це точно. Тобто тут у вас найскладніший напрямок зараз? Там вони За такі. все время, так. Да, якщо за все время. За все время, так.
Скільки ми вже воюємо, більше года. Донецька область, Миколаївська область. Херсонська. Ні, ну були то ми в Миколаївській області, а просто під самим Херсоном ми були. А що вам найбільше подобається? Ти підору де Тишина. Тишина коли. Цензура. Нема цензури. А як ви відчуваєте, от контрнаступ просувається якби успішно? Та як, душа радується, як просто як давим ці. Так, звісно, просувається. Ми ж на різні оцей прицели, це ж дальність польоту. То ми бачимо, що в останнє время ми стріляємо намного далі. Тобто, виходить, що ми їх відсунули. Там вже другі там вже не достають, допустим, навіть, бо у нас же є зменшені заряди, є повні заряди. Повний заряд це от на ті максимальні 15-300, що ми можемо стрельнути. То в останнє время на повних стріляємо. Все, вилазимо. Вилазимо. Опа. Гільзочка, гільзочка. Наші цей, не кидай її туди на сторону. Давай всі покидаємо. Давай сюди. Потім під ногами. Чому плюс гармати 2С1, ну, пушка Д-30, то, що вона може стріляти як міномет мортирою. Тобто пряма наводка, обична і мортира. Тобто тут максимальний приціл 1200, це ну, майже 80 десь градусів. Тобто можна мортирою накривати. Розкажіть, будь ласка, по яких цілях ви працювали, ось відколи почався контрнаступ? Тут? Так. Піхота закрита і по БК, ну БК, по-моєму, це інше працювало. Тобто, в основному це піхоту прикриваємо і їхню, коли вони до нас питаються йти. От. І якщо техніка є, тобто БМП, легка техніка, то можна її осколками поврізати. Яка зараз інтенсивність роботи? Кожен день, майже кожен день. І плюс, що відчувається, що працюємо вночі. Тобто, коли одного, що ми вдень працювали, зараз ми працюємо і вночі також. От 2 ночі ми працювали. Ну, ми бачимо, що в контрнаступі зараз беруть участь нові бригади, а так виходить, що ваша бригада її не виводила на злагодження, так вона продовжує зараз далі просуватися. Втомилися, який взагалі настрій у військових? Та настрій бойовий, ну, діватись нікуди. Якби треба ж свою землю обороняти. А так піхота відновлюється, бо то, що піхота несе, ну, у них тяжкі бої і непрості втрати. От, тому піхота відновлюється, але ми залишались, от наша батарея, вона в вересні заїхала, сама перша. От, коли бригаду виводили на відновлення, ми все рівно залишалися. І, ну, тобто, артилерія, вона може довше всіх, бо то, що нам не потрібні особливо там відновлення і так далі. Ми нормально з цим справляємось, нормально з цим працюємо. Ну, це не впливає на вашу роботу? Ні, не впливало. Тобто ми, ну, в цілому тільки досвід набуваємо, покращуємо ефективність. От, працюємо над помилками, тому отак. На Заході кажуть, що контрнаступ просувається занадто повільно. Що би ви на це відповіли? Ну, виходячи з тих сил, засобів, які ми маємо, я вважаю, що він, ну, просувається десь от так, як він і може просуватись. Тобто швидше могли би деяких помилок не допускати, напевно, але то ж це, ну, не з мого лейтенантського точки зору це аналізувати. От. Я вважаю, що можна було би дещо ефективніше, але в цілому дуже добре, бо в першу чергу, тобто, окрім бойових дій, ще важливо те, що люди, не втрачати наших людей, ну, по-дурному, в дурних атаках, тобто на мінних полях і так далі. А тут мінні поля просто страшні. От, і тому просуватися активніше, ну, тяжко, бо потрібно постійно ж розміновувати. На інженерів теж навантаження дуже велике йде. А снарядів вистачає вам загалом?
На ті задачі, які дають, вистачає. Звичайно, було б більше, ми б, мабуть, більше роботи робили. Ну, нас багато, кажу, нас не подолати. Ми ніде не віддаємо назад, не віддавали, зараз тільки вперед. Зробимо. Снарядів вистачає. Ну, задачі зараз у нас є наявна на всі цілі, на всі задачі, які нам поступають. Ну, зараз теж буде підвоз. Це все робиться. Ну, скільки витрачаємо мирно. Не знаю, що я зможу це сказати, але достатньо. Денисе, що ви дивитесь? Та Ілюха щось дивиться. Я фільм дивлюсь. Новини, що там розказують? Про Суми. Те, що в обід вчора вдарили по Сумах. Про бомбосховище розповідають. А що робиться в країні? А про вас не розказують? Про Запорізький напрям? Розповідають. В телеграмі читаю в основному. Нас же ж тиша. Яка в нас тиша? Ну не можна ж розказати. Ти ні разу не читав новини, так? Ну то тільки слава Богу, що тут ти узнаєш. Андрюха, будеш? Ні, дякую, дякую. А де цукор? Цукор? Мишей дуже багато, вони скоро нас виселять будуть. Це укриття Кирило звів за власний рахунок, але каже, можна й інакше. До речі, ви голодні? У нас супчик тільки зварений. Ну, хто не хоче. Ну, Толя готує смачно. Да, у нас Толя. Ілюша, забери свою каску. Вона тут Це вже... не моя каска, моя, блін. А чия це? Ілюха з собою каску носить. А ну подивись, це може моя? Я не знаю, тут вже миші скоро гніздо зроблять. Понятно, що до тебе не приходить. Я не знаю, може і моя. Там притащений впав. А миші кусаються? Ну, у нас тут все цивільно, бачите, вон. Пакет для мусора, пакет для пластику. У нас все чітко. Проснувся, вона в ухо лізе. Як закричить, а я злякався. Думаю, ого, що таке робиться. Як ви це пережили? Що найскладніше для піхоти, коли мова йде про наступ таких масштабів? Місцевість. Незнайома. Посадки, поле, это тяжело. Да. Мне было проще в городских боях все-таки. Когда были какие-то места, где сразу укрыться можно, когда птичка у тебя в поле. Да, видит, это тяжело, некуда деться просто. Там же не подготовлено. Ти контролюєш сектор, ну, да. Тобто, а тут поле, посадки, тут взагалі 360 повинен бути уважним взагалі. І сидить противник, який тебе чекає, і в нього є своє направлення. А ти йдеш і не розумієш, де він зараз може бути. Ну як, є, але бувають несподіванки. Місцевість – це саме важке. Поля, посадки. Нори кончені. Якою ціною нам дається контрнаступ? Большой ценой, конечно. Очень большой ценой даются, да. Потом, наверное, будут как-то озвучены эти цифры, но пока нельзя об этом говорить. Да і взагалі просто інфраструктура, то, що знищується по дорозі, вони ж попутно. Ми ж розуміємо всі, що зараз може бути і Запорізька атомна теж під загрозою після всіх подій. Конечно, на Запорожском управлении их было времени, сколько год подготовиться, потому что тут особо таких боев не было, как на Донбассе. Поэтому в этом плане было тяжело, но мы же продвигаемся потихонечку нормально. В принципе, уже хорошо продвинулись. Ну, да, вклинилися в оборону противника. Вже розуміємо, де він знаходиться, в якому напрямку нам просуватися далі. Зараз набагато легше, чим було в самому початку. Ми вже знаємо свій вектор направлення і куди йти. Рахуйте, що ми 7 років знаходились постійно в обороні. Тобто, позиції не насувалися, була лінія розмежування, да, і все. В атаці і контрнаступ – це постійний рух, постійне пересування війська. Відповідно, трошки по-іншому треба використовувати людські ресурси. Піхота тут головна. Оскільки хто буде в тих же шансах сидіти після тих удмуртів, то що ми виб'ємо. В принципі, росіяни вас чекали, так? Конечно. Як це проявляється, коли йде мова про бій? Хорошо нас, в принципе, ждали, встретили.
нормально тоже бодались, они держались за посадки, они хорошо. Да. Но посыпалась у них оборона через сколько? Где-то через недельку уже начали сыпаться. Бежать даже, оставили технику, БК на позициях и просто уже начали отходить. Конечно, они нас ждали. Это было видно. А як це було видно? Потому что были подготовленные, не просто мобилизированные там были, а подготовленные российские солдаты, которые хорошо обмундированы, оружие у них было нормальное, то есть не какие-то автоматы там 45-го года. И... Да, для зеленок, которые... Но у нас вже був досвід з приводу, як працювати з зеленками, ніхто не силався. Ну, да. Працювали зразу великий брат наш, тобто артою. Ну да, по классике, по стандарту сначала наша артиллерия работала, потом уже заходила пехота. Так что у нас все получается потихонечку. Всякі несподіванки, звісно, міни, загородження і все таке. А розкажіть, як піхота працює з мінними полями? У нас есть инженеры войска, которые разминируют, есть специальная техника для этого, которая разминирует, а потом уже проходит пехота. Дуже прикольно виглядає насправді. Ну, да. Курка, коли працює, це там прямо вижжені поля, така штука викидається. Только после артподготовки, конечно, пехота подвигается. Так просто мы без артподдержки не пускаем пехоту. Дуже багато вже хлопців просто в житті. Немає у нас такого ресурсу, як у кацапів. Тобто, як це виглядає? Там попереду йде якась машина, яка розміновує, чи... Да. І ви йдете ззаду, чи як? Нет, пехота за ней не идет. Сначала разминируется, потом артиллерия, а потом уже пехота. Робиться кругова оборона, тобто, щоб на інженерні війська не було нападу. Тобто, перевіряється до розвідка. Для всех это шоу, но имеется в виду, что для всех это как шоу какое-то там. Попкорн взяли, смотрят, когда там, что там, какое там село взяли, не взяли, Такий почему. прорив, як на Херсонщині, Харківщині, там, це буває, але не так щастить. А тут вони трошки підготувалися краще. Ну так, ворог теж робить роботу над помилками, укріпляється. Навчається, у нас дрони з'явилися теж. 2 рази на одні ті ж граблі не наступають. Та ні, слава Богу, вже наступає. Може і третій наступить. Надіємося, що і третій наступлять. Ви сказали, що це не шоу, так? Да. Що це? Ну как, это война, тут и смерть, и как бы их смерть, и наши смерти, это все не очень красиво, как бы. А весь ТикТок, там, Инстаграм, всякая хренотень, там, ну, вас все ждут, там, считают, сколько километров пацаны прошли за день, а там даже 10-20 метров, это несколько трупов, может быть, наших пацанов. Наших и, понятно, и кацапских. Поэтому это все так, не очень весело, абсолютно. Ну да, минируют и тела своих же ребят. Да все минируют, сухпаи даже, там, не знаю, телефоны, все, что оставляют, оружие, то, что мы можем, по их мнению, подобрать. Да, на це вони навчені. Генератори, каски навіть мінують. І те, що заборонено Женевською конвенцією, це те, що стосується інфраструктури, цивільних і все так далі. Тобто це неадекват. Ми як з тваринами якимось. Тобто немає у нас правил на цій війні, для них їх не існує, тому загроза всюди. Британці досі в шоці. А що значить мінують трупи своїх? Тобто... Ну, у нас была так посадка за карьером, Октава называлась, там тело валялось кацапское, мы туда зашли, ну, остались тела. Ну, под ним как раз была эвка по своим весам, то есть под весом трупа еще. То есть его дергаешь и взрывается. Ну, для этого у нас есть кошки, то есть никто не был ранен. Ну, кошка не животное, а там специальное приспособление. Крючки, да. Закидываешь с веревочкой, дергаешь на себя это тельце, и он взрывается. Як на Майдані. Бум-бум, да, бада-бум. Ну ми ж не тварини, ми ж теж хочемо забрати їхні тіла та обміняти на наших хлопців. Це, мертві тіла це ж теж як обмінний фонд. Ви забираєте мертвих росіян? Ну, по можливості забираємо та міняємо на наших хлопців, які там залишились. Ага. Ні, ну в першу чергу це наші хлопці. А потім вже, якщо є час, можливість, то допомагаємо їм. Ви з Бердянська, так? Ні. А, ну ти да. Так, я з Бердянська, з окупованого. То і ви зараз на Бердянському напрямку? Ну так склалося, що так, на Бердянському напрямку. А хлопці дають То я вважаю, це принципово повернутися додому, до Азовського моря, узбережжя. Поки ще літо, можна покупатися. Так книжки помочь. Да. В аквапарк сходити, відпочити. На косе, на соломі покупатися. Да, на косу, в своєму улюбленому місці, як в дитинстві.